Вітання всім нашим глядачам. Екватор тижня, середа, 29 липня на календарі. До вашої уваги найголовніші новини України та краю. Мене звуть Яна Шершун. Нині у випуску про таке. Ремонт дороги, перевіряли якість, робота КПП, реакція керівництва області, масштабна екоакція «За чисте майбутнє». Будівництво триває, маленький колізей вручили ранці для першачків. Спостерігачі ОБСЄ нарахували 111 порушень режиму повного і всеосяжного припинення вогню 27 липня в перший день перемир'я на Донбасі, про яке домовилися на тристоронній контактній групі. Такі цифри вказані у звіті СММ ОБСЄ від 28 липня, опублікованому на офіційному сайті організації. Всі порушення зафіксували на території Донецької області у період 27 липня з 9:45 до 11:35. 21 вибух, 90 кулеметів. Пострілів та пострілів зі стрілецької зброї. Повне та всеосяжне припинення вогню на Донбасі розпочалося з опівночі 27 липня 2020 року. Його погодили Україна та Росія та ОБСЄ на зустрічі Мінської тристоронньої контактної групи 22 липня. Він передбачає такі заборони на наступальні розвідувально-диверсійні дії, на використання будь-яких видів літаючих апаратів сторін, на застосування вогню, на розміщення важкого озброєння в населених пунктах та їх околицях. Наразі українська влада вважає, що режим припинення вогню працює. Показник захворюваності на COVID-19 знову зріс. Від учора коронавірус виявили ще у 1022 людей. Сьогоднішній добовий приріст хворих – один з найвищих за весь час пандемії. За минулу добу від ускладнень помер 21 українець, натомість видужали 650 пацієнтів. Загалом від початку пандемії в Україні офіційно повідомили про 67597 випадків інфікування COVID-19 станом на 29 липня. В Україні продовжують хворіти більше 28 тисяч людей. А на Закарпатті протягом минулої доби було зафіксовано 68 нових випадків заражень COVID-19. Таким чином, загальна кількість хворих на Закарпатті вже більше 5 тисяч. Наразі найбільше хворих в Ужгороді та Мукачеві. Протягом минулої доби, 28 липня, за екстреною медичною допомогою звернувся 351 пацієнт. З них 47 з ознаками гострої пневмонії та 23 з підозрою на COVID-19. За добу, що минула, померло четверо хворих з діагнозом COVID-19. Загалом з початку пандемії в області померло 176 пацієнтів. Одужали 1923 закарпатці. В Україні безпека медпрацівників є низькою. Міністр охорони здоров'я України Максим Степанов заявив, що варто посилити відповідальність за напади на працівників медзакладів. На онлайн-брифінгу міністр охорони здоров'я України повідомив, що це питання винесуть на засідання уряду. В Україні останнім часом, особливо за час пандемії COVID-19, трапляються напади на працівників медустанов. Нерідко вони мають плачевні наслідки. Один з таких трапився на Закарпатті 26 червня. Приблизно 10 молодиків накинули на лікаря Тячівської районної лікарні Василя Копенця. А 28 червня жертвами нападу стала бригада швидкої у Львові. Там семеро нетверезих місцевих жителів накинулися на медпрацівників, які прибули за викликом. Варто зазначити, що у всіх цих випадках била на сполох екс-міністерка охорони здоров'я Уляна Супрун. До уваги водіїв, 30-31 липня 2020 року в Мукачеві буде перекрито рух для автомобілів на вулиці Михайла Грушевського, а саме на ділянці вулиці з одностороннім рухом. Обмеження введені в зв'язку з проведенням будівельних робіт по підключенню житлового будинку до системи каналізації за адресою вулиця Єпархіальна 2Б. Прохання до водіїв бути уважними та обережними, стежити за дорожніми знаками і враховувати обмеження при плануванні поїздок містом. У рамках робочої поїздки Хуцьким районом голова ОДА Олексій Петров проінспектував дорогу місцевого значення Сокирниця-Бороняво. На цій ділянці автошляху ремонт триває ще з 2018 року. Коли ж об'єкт здадуть в експлуатацію та чи були зауваження у представників влади щодо якості дорожнього покриття – дивіться далі. Ремонт автошляху Сокирниця-Боронява на завершальній стадії. Роботи з відновлення тривають з 2018 року. Днями Олексій Петров у рамках робочого візиту на Хущину проінспектував цей дорожній об'єкт. Дорога місцевого значення загального користування, на яку було виділено державою 10 мільйонів в рамках дорожнього фонду. З 2018 року тут тягнеться
на жаль, роботи, які були призупинені через проблеми з підрядником. Але нарешті ми домовилися, що вони закінчили цей об'єкт. У нас є певні застереження або зауваження до цього об'єкту щодо якості на невеликій кількості. На участку Сокирниця-Бороняво виконувався поточний середній ремонт. Там робилася шліфовка асфальтобетону і укладувалися два слої асфальту – вирівнюючий і верхній. Сейчас выполнены 5 километров 600 метров выравнивающего, так и верхнего. Осталось выполнить съезды, знаки. Разметка была нанесена частично в конце прошлого года, частично в середине этого года. Для перевірки якості виконаних ремонтних робіт було проведено кернування. Ми провели з використанням дорожнього контролю кернування, віддали в лабораторію. Лабораторія нам підтвердила, що дорога відповідає нормам, встановленим будівельним. Але зараз ще нам треба доробити, точніше підряднику доробити з'їзди, їх 64, дорожні знаки поставити і змінити невелику ділянку дороги, якість якої нас не влаштовує. Фінансування ремонту автошляху Сокирниця-Бороняво здійснюється за рахунок коштів субвенції з дорожнього фонду. Представник підрядної фірми розповідає, на яку суму вже виконано робіт. Работа выполнена на 11 миллионов уже. Было общение с головой Закарпатской облдержавной администрации, и было обговорено, что порядка 85-90% от этой суммы будет оплачено. Остаток суммы будет оплачен после окончательного выполнения объекта со съездами, с разметкой, со знаками полностью сдачи. Кроме того, представник киевской фирмы тут находится, якого ми попросили, щоб він обов'язково, а це була, скажімо так, наша усна домовленість, щоб обов'язково змінив стан оподаткування, так зване, з Києва на Закарпатську область. Стан 17 називається, для того, щоб все ПДФО залишалось саме в той територіальній громаді, на території якої проводяться роботи. На сам кінець додому представниками влади і фірми-виконавця ремонтних робіт було обумовлено, що об'єкт здадуть в експлуатацію найближчими днями. На Закарпатті відновили курсування 4 електричок. З серпня їздитимуть ще 6. Про це повідомили у прес-службі «Укрзалізниці». Відповідно до оприлюдненої інформації, загалом відновлюється курсування 46 потягів приміських територією обслуговування Львівської залізниці. Зокрема, з 24 та 25 липня розпочали курсувати приміські потяги Коломия-Рахів, Рахів-Коломия, Львів-Мукачево, Мукачево-Стрий. У відомстві зазначають, що під час подорожей обов'язковим є використання пасажирів та залізничниками засобів індивідуального захисту. В разі виявлення порушень залізничники викликатимуть поліцію. Сьогодні очільник Закарпатської облдержадміністрації інспектував КПП «Ужгород». До нього надійшло звернення про неробочий стан сканеру для перевірки вантажних авто. Більше про візит на контрольно-пропускний пункт та чи вдалося вирішити проблему, з'ясовувала Ірина Ковальчук. Це стаціонарна скануюча система фірми NUK Tech Company Limited, за допомогою якої перевіряють великогабаритні автівки на вантажному терміналі митного посту «Ужгород» на українсько-словацькому кордоні свого роду рентген для камйонів. Система ліцензійна, має санітарний паспорт. Крім того, всі оператори пройшли навчання та інструктаж. Задача оператора – виявити, побачити або виділити аномалію. Тобто, якщо воно приблизно от одна структура, да? А тут щось буде не так. Тоді ми виділяємо то місто і пишемо підозра, і не обґрунтовуємо, а звернути увагу. 10-15 хвилин йде обстеження вантажівки. Пропускна спроможність за добу в середньому 50-80 камйонів. Це дозволяє скоротити загальний час митного контролю і не проводити довготривалих та затратних операцій з розвантаження і огляду транспортних засобів. Водій транспортного засобу подає товаросупровідні документи оператору скануючої системи. Транспортний засіб разом із водієм заїжджає в бокс для сканування, покидає водій транспортного засобу цей тунель і проходить сама процедура сканування. Після того інспектор на моніторі визначає, що в даному випадку знаходиться в транспортному засобі і чи є там підозри, що там є посторонні вкладення, є предмети контрабанди або порушення митних прав. Олексій Петров проінспектував митний пост «Ужгород», каже, отримав звернення від народних депутатів, що пост не працює, скануюча система навіть не введена в експлуатацію, тому вирішив перевірити факт повноцінного функціонування сканерної системи на вантажному терміналі. Приїхав на місце, розібрався сьогодні,
відповім нашим народним обранцям про те, що дійсно пункт працює, функціонування цього сканера або скануючої системи я перевірив на власні очі. Вартість системи – 74 мільйони гривень. Наразі такі установки функціонують на двох митних постах краю – Тиса з грудня 2019 та Ужгород з лютого 2020 року. Не обійшлося і без казусів. Цікаві предмети у нас були предметами порушень митних правил, були і продукти харчування, і автозапчастини, і телефони, айфони. Були у нас також і виявлені шаблі, шпаги були виявлені. Це все за допомогою скануючої системи. У нас на сьогоднішній день за допомогою скануючої системи запроваджено практично більше, ніж 25 випадків протоколів про порушення митних правил. Про неї мало відомо у рідному краї, проте туристи з інших регіонів України давно облюбували це місце. Вже понад 5 років на Закарпатті працює унікальна ферма, де розводять італійських коней, африканських баранів та швейцарських корів. Проте через карантинні обмеження навіть це унікальне місце зазнало кризи. Деталі за мить. Італійські породи коней, швейцарські породи корів та африканські вівці. І як результат – унікальний продукт, за яким їдуть туристи з усієї України. І це все на Закарпатті. Щороку сюди приїжджають сотні туристів з усієї України та навіть її меж, аби спробувати на смак унікальний продукт – молоко швейцарської корови або м'ясо африканської баранини. Нині ж через карантинні обмеження туристів майже немає. Продукція не йде, сир люди не купують, людей немає, туристів менше, грошей люди не мають. Всі проблеми. І у нас теж така ж проблема, що а де зараз ніхто нічого, ніякої помочі ні від кого не ждати. Туристів як нема, нема, люди не купують продукцію. Ми маємо вівці, у нас є корови, молоко, все, свині, м'ясо, і ніхто не купує. Проте фермери не опускають руки і кажуть, це в першу чергу справа для душі, а не для заробітку. Справжньою гордістю вважають своїх коней – це благородні, дуже розумні та спокійні породи. Похвалитися наявністю яких може далеко не кожен господар. Це дуже така рідкісна порода, такі лише великі люди мають такі коні, таких коней, таке Алла Пугачова має такі коні, такі дуже багаті люди таких коней тримають. Головна красуня стайні – кобила Фаїна, неодноразова чемпіонка кінних перегонів. 10 років їй, майже трикратна чемпіонка, майже три рази вигравала. Вона оцінена в 1 мільйон гривень, теж. Її ціна – 1 мільйон гривень. Вона зараз має, ну як вам казати, жеребна у нас, кажуть, ну, довжна родити лоша. Вирощують на фермі унікальні породи корів. Тут їх близько 40, які щодня дають понад 50 літрів молока. На пасовиську можна зустріти і гуцульських красунь, і швейцарок, і навіть француженок. Тут 3 породи корів – сементал, шаролета, українська. Наші закарпатські дають як чудове молоко, так і м'ясо. Швейцарська порода сементал також відрізняється дуже смачним молочним продуктом, у той час як француженки шароле – №1 серед м'ясних корів. У них дуже рідкісне мармурове м'ясо. Щодня близько 70 літрів молока дають фермерам і вівці. Найбагатші на молоко також українські породи, у той час як африканських вирощують виключно для м'яса, кажуть вівчарі. Дося рано у 2:30 до 4:30, бо 4:30 тут пасти, приходять у 10. До 10, значить, сідаємо доїти до 12:30. У 12:30 ми здоїли вже, вже сідають учорі їсти. 12:15 рушають до 4. 4 приходять доїти, до 5 минуло. Отак йдуть назад пасти, їх називається скорняла, до 8:30, до 9:00, коли як. 350 овець щодня, починаючи з ранку і до пізньої ночі, обслуговують всього 5 людей, каже вівчар. 4 з них доять, 1 випасає. Бо нема з ким уже, старі помирали, молоді не хочуть робити, ніхто не хоче. Такі я ще пару маю такі. Мій водорож такий, що хочу робити, а вже молоді не хочуть. Все за кордоном іду, то там має легко, що, і ну, не хочу робити, бо все дуже тяжко.
Вкладені старання, клопітка праця та найголовніше – любов до своєї справи дають чудовий результат, кажуть фермери. І саме він з року в рік мотивує працювати ще більше та краще. За унікальним продуктом та колоритною подачею їдуть не тільки українці, а й багато іноземних гостей. Фермери переконані, вже найближчим часом карантин завершиться, і вони знову зустрічатимуть туристів у себе на господарстві. 28 липня відбулося засідання конкурсної ради конкурсу ініціатив місцевих карпатських громад 2020 від Асоціації Єврорегіон Карпати Україна. 12 ініціативних громад на Закарпатті отримали фінансування на втілення своїх проєктів. Серед них – комфортна і безпечна амбулаторія сімейної медицини Колочавська сільська рада, придбання медичного обладнання для КНП «Свалявська районна лікарня», створення громадського спортивного молодіжного хабу в селі Водиця на Рахівщині, безпечна громада, безпечна Україна, Ірша. ОТГ та інші. Прийом проєктів на конкурс тривав з 22 травня до 22 червня. Заявки могли подаватися від органів місцевого самоврядування, громадських організацій, благодійних фондів та комунальних організацій. Кілька десятків мішків побутових відходів вдалося зібрати на берегах Тиси в межах селища Ясіня. Відходи не просто збирали, а відразу ж їх і сортували. Такі акції місцеві активісти тут влаштовують щорічно, кажуть, своїм прикладом хочуть показати, наскільки важливо не засмічувати довкілля. Більше про екоакцію дивіться далі. Скляні пляшки та бляшанки в один мішок, паперові відходи в другий, пластик в третій. Сьогодні за роботою як дорослі, так і діти, адже справа у всіх спільна – зробити береги річки чистішими. Що входить в сміття, яке можна переробити? Це є пляшка. Така вона. Така від кефіра, від йогурта. Відра такі від сметани. Від хімії, тобто мильного мастила вона має шов, це є двоєчка, стаканчики одноразові, від риби, всякі такі, їх збираємо в сині пакети. Щоб долучитись до екологічної акції, усі свої справи відклали на потім. Кажуть, вкрай важливо своїм прикладом показати, що сміттєву проблему можна вирішити. В цій акції я прийшов. Хтось побачить на слідчій акції, хтось другий прийде, діти. Тим більше дітей треба залучати до того. Якщо він сьогодні поубирає, він, я думаю, що він більше ніколи не кине у річку щось. Навіть на берег чи у ліс. Вже неодноразово брали участь у різноманітних екоакціях і школярі однієї з альтернативних столичних шкіл. Сьогодні ж вирішили долучитись до прибирання і на Рахівщині. І на Говерлу, і на Хом'як, і на Близницю, коли ми йдемо, ми збираємо по дорозі сміття і потім його викидаємо. Тобто, ну, нам це не байдуже, екологічна свідомість нам дуже важлива, як проєкту в цілому. Коли ми побачили цього року, що можна долучитися до такої ініціативи, ми запропонували дітям, і всі сказали, звичайно, ми хочемо. І для нас це, цього, ну, цілий день ми на це виділили, ми нічого більше не планували. Показувати приклад дорослим, бо треба змінювати нашу планету. Вкрай важливо не просто сміття прибирати, а й навчити людей його сортувати. На цьому наголошує громадський активіст Бейле Франц. Екоакція чоловік організовує третій рік поспіль, в останню суботу липня. Треба просто, щоб люди зрозуміли, що не є вища математика, що там немає нічого складного. І так навіть легше, бо не треба кудись його і так думати, куди подіти. Сортоване сміття люди, котрі приносять до мене, від котрих їх забираю, додатково сортується на підприємстві в мене в Ясінях тут. Там воно, що треба, то пресується, тюкується і вивозиться в Івано-Франківськ. Там із двох районів, із двох областей вони збирають і потім везуть вже на переробні заводи. Проблема сміття. Чоловік тішиться, наскільки добре розуміє усю серйозність проблеми підростаючі покоління, адже переважна більшість учасників акції – молодь. Ми проводимо і в школах заняття з дітьми, організовуємо конкурси, хто більше збере пластика. Того року організовували, і діти, котрі більше зібрали, повели їх в басейн. Долучився до масштабного прибирання голова Закарпатської ОДА Олексій Петров разом зі своєю родиною. Каже, вже сам неодноразово приймав участь у екоакціях і зараз сам став ініціатором однієї з них. Зараз щотижня у мене є робочі візити в райони. Я починаю свій візит прибиранням несанкціонованого сміттєзвалища разом з місцевою владою, з депутатами. З представниками правоохоронних органів, контролюючих. Таким чином хочу всіх долучити, достукатися до сердець краян, довести їм необхідність
зміни відношення до самого сміття, до поводження з сміттям, до культури сортування сміття. Бо якщо ми цю проблему не втілимо в свідомість, скажімо так, або не зможемо вплинути, то ми будемо потопати. Такі акції, перш за все, покликані змінювати свідомість самих людей. Поки ми збирали, чуть не кинули на спину мені мішок. Ось люди виходять, бросають, навіть не знаючи, що ми тут прибираємо. Враження, які можуть бути, тільки сум і розпач, що ми до такого самі себе доводимо, що ми так не дбаємо про той дар, ту природу, яку ми маємо тут, в цьому прекрасному краї. Свідомість людей, ну, мабуть, тільки через особистий приклад. Особистий приклад дорослих для своїх дітей, через роз'яснювальну роботу. Однак самих лише екоакцій для вирішення проблеми недостатньо, каже голова Рахівської РДА. Потрібна підтримка, перш за все, на законодавчому рівні. Це потрібно обов'язково зміну законодавства, волю людей і, звичайно, фінансування. Мусимо міняти свідомість людей і саме такими акціями змінюємо свідомість і показуємо, що чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять. За кілька годин роботи вдалося зібрати на один десяток мішків побутових відходів. Більшість цього сміття піде на повторну переробку. Та головне, довкілля стало трохи чистішим. І ще не менш важливо – спроба такими акціями вплинути на свідомість, щоб у цій сфері окремі речі змінити докорінно. Державна служба з надзвичайних ситуацій попередила про погіршення погоди в низці областей України в середу, 29 липня. За даними рятувальників, негода торкнеться західних областей. На Закарпатті очікуються грози, місцями град і шквали 15-20 метрів за секунду. У зв'язку з цим в краї оголошено штормове попередження першого рівня небезпечності. Маленький колізей невдовзі з'явиться у Міжгірській Колочаві. Тут незабаром відкриють новий культурно-мистецький центр «Амфітеатр». Завдяки якій програмі реалізовують проєкт та коли об'єкт здадуть в експлуатацію, дізнавалась Ірина Марків. Знаменита Ріплянка, весілля, інші фестивалі і конференції невдовзі проводитимуться в Колочаві на постійній дислокації у амфітеатрі. Місцеві переконані, це стане справжньою гордістю села і особливою приманкою для туристів. Чимось схожий на Римський колізей, новий культурно-мистецький центр невдовзі запрацює в Колочаві. Все завдяки фінансовій підтримці Європейського Союзу в рамках реалізації програми транскордонного співробітництва Польща, Україна, Білорусь. Ну, так як Колочава має багато фестивалів, от бачите, передня частина, це вона буде сцена, от, це для масових заходів, тобто де буде тисячу і більше осіб. Для менших заходів це буде сцена на другу сторону. Ми зараз до неї підійдемо. От, вона форми арки амфітеатру, там 400 посадочних місць. Вартість даного проєкту 168 тисяч євро. І співфінансування у розмірі 10% із області. Та й цих коштів не вистачило, підтримку надали меценати. Сам об'єкт складатиметься із кількох частин, кожна з них матиме своє призначення. Перший етаж буде, ну, тобто цокольний етаж, поверх буде використовуватись для конференц-зал, для різних конференцій, проведення і так далі. Другий поверх, будівля зліва, це буде музей Івана Ольбрахта, перенесемо, так як він зараз в школі, ну, там мало місця і так далі, і воно, ну, для туриста важко. Права частина – це буде, ну, для артистів, там, гримерна і так далі. До слова, невеличке гірське село Колочава вкрай багате туристичними родзинками, як природними, так і інфраструктурними. Тут розташовано понад 7 музеїв. Один з них, як вже сказав сільський голова, присвячений Івану Ольбрахту, відомому чеському письменнику, який часто приїжджав до Колочави і все побачене описував у своїх романах та оповіданнях. Тож невдовзі експонати, що репрезентують життєвий шлях відомого автора, матимуть гідне місце представлення – амфітеатр. Відкрити ж його планують вже у 2021 році. Планувалося у 2020 році, але в зв'язку з ковідом, на жаль, на 2021 рік. Фестивалів досить багато. Це фестиваль, перший – це Ріплянки, другий фестиваль у нас – Колочавська свальба, потім ще планували, де, а це таємниця, ще пару фестивалів планували зробити. Ну, а на жаль, бачите, ну, така ситуація в Україні. Всі плани змістилися. Але не відмінилися. Тож, уже у 2021 році всі традиційні колоритні міжгірські фести, а також фестивалі новинки проходитимуть на території культурно-мистецького центру. І сподіваємось, ніщо не стане гучним гулянням на заваді.
А тим часом, нагадаємо, у місті номер 1 амфітеатру так і нема. Територія, на якій він колись знаходився, перебуває у власності родини міського голови, що доведено офіційними документами. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив, що у більшості міст районів 1 вересня діти все-таки підуть до навчальних закладів. За словами міністра, завтра, 30 липня, відбудеться нарада. На ній обговорять підготовку до нового навчального року. Степанов наголосив, що в МОЗ щодо цього питання є чітка позиція – всі учні у вересні мають бути за партами. Разом з тим, хочеться нагадати, що з 25 липня в Україні запрацювали садочки, однак на Закарпатті через невтішні показники захворюваності на коронавірус їх не відкрили. Чи не повториться ситуація зі школами, наразі невідомо. Ранці для діток, які вже цього року підуть у перший клас, днями презентували в селі Грушово. В рюкзаках є чи не все найнеобхідніше для першокласників – зошити, ручки, альбом та інше приладдя. Більше про щорічну акцію дивіться у наступному матеріалі. У селі Грушово днями подарували рюкзаки з необхідним шкільним приладдям дітлахам, які цього року підуть у перший клас. Цього року по округу Василя Васильовича йде до школи 3800 дітей. Це 1500 Рахівського району і 2308 Топотячівському району. Діточки дуже, батьки вдячні Василю Васильовичу, що така постійна акція проводиться, тому що це є певний внесок для сімей, які не можуть собі забезпечити сумочки. Такі подарунки дуже цінні та необхідні. І що найважливіше, благодійна акція від народного депутата Василя Петьовки вже стала традиційною. Дуже гарна акція. Кожен рік, вже майже 10 років підряд роздає рюкзаки нашим дітям, допомагає сім'ям, бо там є всі набори, які треба для першої необхідності дітям для школи. У рюкзаках дітлахи знайдуть початковий набір для навчання кожного школяра. Батьки вдячні, що про їхніх дітей дбають і надають таку допомогу. Дуже гарно, гарні рюкзаки, удобні, практичні, я знаю, будемо видіти, як це будуть носити. Дуже подобається, що ортопедичні, такі зручні, не буде важко дитині це на спину, навантаження. Та найголовніше, що рюкзачки до вподоби майбутнім першокласникам, які вже з нетерпінням чекають, щоб піти до школи. Дякую. Вам за рюкзак. Вам за рюкзак. Дякую, гарно. Такий подарунок. І у продовження теми. Отримали свої рюкзаки і 45 майбутніх учнів Діловецької ЗОШ, що на Рахівщині. У Діловецькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів сьогодні справжнє свято. 45 майбутніх школярів з нетерпінням очікують на свої ранці. Детально розглядають і обирають той, що до смаку. Дуже хочемо, щоб ці гарні ранці сподобалися діткам. Дуже хочемо, щоб вони були вибрані по смаку. Ви знаєте, це дуже важливо, коли в процесі отримання ранців дитинка каже, хочу цей, обов'язково йдемо на зустріч. Не менше радіють таким подарункам і батьки, адже, за їхніми словами, ранець та набір канцелярського шкільного приладдя – дуже доречний і практичний подарунок. Для нас дуже добре в даний час, тому що така обстановка для нас всіх, і для наших діток, і для батьків особливо. Тут складені все речі, все необхідно, ми дуже вдячні. Директорка Діловецької загальноосвітньої школи каже, сьогодні діти отримали все необхідне для повноцінного навчання майже на весь рік. Тож для батьків це суттєва економія грошей. Я думаю, що діти вперше, як має бути у школі, стикнулися з тим, що на світі є добро. Безкорисливе добро. Ну і полегшення для батьків, я так розумію. Бо я думаю, що такий подарунок обходився батькам, напевно, до 2000. Вже понад 10 років поспіль благодійну акцію до 1 вересня організовують за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Традиційно щороку Василь Васильович Петьовка, народний депутат України, допомагає діткам, їхнім батькам повністю підготуватися до нового навчального року. З великою радістю дітки приходять, отримують ранці. З великою радістю до цього свята відносяться батьки. Наостанок, вітаючи від імені народного депутата майбутніх першачків, голова Рахівської РДА побажав школярам успіхів у навчанні, яке їх чекає невдовзі, а батькам та вчителям – терпіння. Такою була остання звістка з середи, а вже завтра мої колеги розкажуть про наступне.
стратегічно важливий – доля аеропорту. 100 днів на посаді – результати роботи. Наразі це все. Нагадую, що ми є в соцмережах. Посилання бачите внизу екрану. Долучайтесь і завжди будьте в курсі. Я ж з вами прощаюся. На все добре.